Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеця. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Ужгородський міськрайонний суд обрав запобіжний захід двом із п'яти учасників інциденту на Драгобраті. На них чекає 2 місяці тримання під вартою. Судове засідання ще триває. Нагадаємо, вночі 10 січня на гірськолижному курорті Драгобрат сталася бійка між бійцями правого сектору та охоронцями однієї з турбаз. У конфлікті постраждали 5 осіб. Проти бійців правого сектору відкрито кримінальні провадження. Чому почалась бійка та чим все завершилось, розповість Роман Сов'як. Зламана нога та кілька ножових поранень. Такі травми отримали працівник та кухар однієї з баз на Драгобраті у конфлікті з бійцями правого сектора. Інцидент виник через те, що останні відмовились оплатити замовлення в ресторані бази. Працівник турбази і кухар, в одного зламана нога, в інший порізаний, ножове поранення. В них не критичний стан. В лікарні я не готовий сказати, які це будуть тілесні ушкодження, важкі чи середні. Очевидно, що не менше середніх, але не критичний, наскільки інформація. Тут очевидно, що п'яний дебош, ніякого виправдання тут і бути не може. Єдиний плюс в тому, що тут зразу всіх затримали. На місце події прибули правоохоронці. Та до того часу місцеві мешканці та охорона зв'язали бійців скотчем. Так і передали поліції. Правоохоронці також вилучили вогнепальну зброю на місці події. Там була вогнепальна зброя, однак поранень вогнепальних немає. Вилучили зброю, зараз проводиться експертиза, чия це зброя, хто з неї стріляв. Ну і, власне, визначається, хто був зачинателем конфлікту, хто був провокатором, як саме відбувався конфлікт, оскільки постраждалі є як з однієї, так і з другої сторони. Затримані люди в камуфляжі є бійцями правого сектору. Це підтвердив і головний командир Тризубу Андрій Стемпіцький, який є частиною правого сектору, на своїй сторінці у Фейсбук. Не виключено, що конфлікт міг виникнути і на побутовому ґрунті. І хорват, і біс були контужені та поранені на війні, тому їхня психіка особливо чутлива до будь-яких негативних подразників. Зараз прокуратура розпочала кримінальне провадження. У разі доведення вини правосекторцям загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Прокуратурою Закарпатської області оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинено групою осіб із застосуванням холодної зброї або іншого предмета заздалегідь приготованого. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років у разі доведення вини підозрюваних в суді. Понеділок по обіді Ужгородський міськрайонний суд приступив до обрання запобіжного заходу. Судове засідання розпочалось у 16-й годині і триває досі. Двом із п'яти підозрюваних обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Трьом правосекторівцям за позивними «Хорват», «Бєс» та «Нацик» запобіжний захід лише обирають. До них кілька разів викликали швидку та проводили госпіталізацію. У ніч з 11 на 12 січня по Закарпатській області тривали сильні, місцями дуже сильні дощі. На річках Закарпаття формуються максимальні рівні води. Така погода триватиме ще сьогодні, а потім знову прийдуть морози. Чого чекати від погоди – далі у сюжеті. На Закарпатті оголошено штормове попередження. По всій області прогнозують сильні дощі. Пік припаде на ніч 12 січня. На річках очікується підвищення рівнів води з виходом на заплаву. Найскладніша ситуація може виникнути в нижніх течіях Боржави. Можливі підтоплення сільськогосподарських угідь, сіл Заріччя, Сільце, Луково, Білки, Хмельник, Кам'янське, автодороги Виноградово-Шаланки. Ситуація така, ви бачите, що зараз дожди, достатньо тепло. С чем это связано? Это связано с циклоном, циклон северный, центр его сейчас в районе Прибалтики и система фронтов, которая проходит через нашу область. В среднем 30-40 миллиметров, местами до 50 миллиметров. Исключать, что где-то выпадет больше, мы не можем. В принципе, прошлая паводковая ситуация, мы тоже так вот рассчитывали, что выпадет порядка 50-60 миллиметров, а выпало до 100. У гідрометеоцентрі запевняють, що ситуація під контролем, адже Закарпаття – єдина область в Україні, в якій наявна автоматизована інформаційна вимірювальна система, яка показує рівень води, температуру та кількість опадів. Підйом води в річці, в принципі, це нормальне природне явище.
воно як навесні відбувається, так і внаслідок сильних опадів. Ну, ми наскільки готові? Ми готові. У нас насосні станції, наприклад, на меліоративних системах всі готові. Сьогодні ми вже включили в роботу одну станцію, яка здійснює перекачування стоку. Видвинули пересувні насосні станції в район Великого Бичкова. Там, можливо, буде тиса висока, прийдеться закрити шлюзи і відкачувати територію. Слідкуємо за ситуацією в Віршавському, Виноградівському районах. Тобто, в принципі, ми всі знаходимося на об'єктах в цілодобовому чергуванні. Через складні погодні умови ситуація на дорогах погіршиться. Водіям та пішоходам варто бути уважними і обережними та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Після свят до Європи намагаються потрапити не тільки заробітчани, а й нелегали. Напередодні прикордонники Мукачівського загону затримали групу нелегальних мігрантів з Афганістану. Серед мандрівників була й сім'я, яку затримали вже втретє. Загалом з-поміж нелегалів були два чоловіки, дві жінки та семеро дітей різного віку. Порушників вдалося помітити за допомогою тепловізора. А щоб перехопити їх, на місце відразу виїхали прикордонники. Затримані, зважаючи на погодні умови, змерзли та були дуже брудні. Їм надали необхідну допомогу, тривають подальші фільтраційні заходи, повідомили в Держприкордонслужбі. Закарпатцям вже не треба долати сотні і тисячі кілометрів до Києва чи Одеси, аби отримати консультації та лікування провідних офтальмологів країни. Авторитетні фахівці приїжджатимуть у нашу область не тільки з метою надання консультацій, але й у разі необхідності проводитимуть оперативне лікування. Днями провідний фахівець з питань патології сітківки ока Інституту Філатова Микола Уманець спільно із закарпатськими колегами провів консультаційний прийом десятків пацієнтів зі складними патологіями зору. Окрім консультації, лікар виконав 4 лазерні операції пацієнтам, які потребували негайного оперативного втручання. Якщо пацієнтам показано виконання лазерних вмішательств, в частності лазерної коагуляції або лазерної дисцизії при вторичній катаракті, то все это мы можем выполнить на очень высоком уровне, плюс с использованием современного оборудования. Поэтому такие пациенты лечатся здесь, на месте. В этом, конечно, безусловно, большое преимущество, что больному не нужно проделывать колоссальный путь, длительный путь в Одесский институт Филатова. То есть мы можем все выполнить тут. Англія, очима ужгородців. Упродовж тижня семеро старшокласників третьої школи жили в Лондоні. За цей час встигли відчути себе учнями лондонської школи та під враженнями навіть стали режисерами відеоролику, який презентували у стінах рідної ужгородської школи. Разом з ними з Англії приїхав і почесний громадянин Ужгорода Брайан Ерклей. На зустрічі побували і наші журналісти. Закарпатським школярам вдалося не лише відвідати англійську школу з екскурсією, але й побувати її учнями. Розповідають, там процес навчання різниця від нашого. Під враженнями від поїздки за кордон учениця 9 класу Анастасія Гунда на телефон зняла відеоролик, який і презентували в Ужгороді іноземним гостям. Ця поїздка мене надихнула на те, щоб зняти такий невеличкий фільм, якщо можна так сказати. Я його монтувала в себе на телефоні, але мені здається, що це було варто того, щоб далі можна було відкрити і подивитись, згадати всі ті цікаві, неймовірні моменти, відчути всі ті враження, які були. Запам'ятають поїздку ужгородці не лише на знятому однокласницею відео, але й набутими новими друзями та відомими раніше лише на світлинах визначними містами Англії. Території, на якій ми проживали, Йоркшир, дуже привітні, набагато привітніші, ніж в Україні. Зовсім інший менталітет, це дуже сильно помітно. Також сподобалась дуже сильна школа. Школа зовсім іншого рівня, ніж навіть наша школа. Там дуже багато техніки, там уроки, зовсім інша система оцінювання, зовсім інша система подачі матеріалу. Мені також дуже сподобалися люди. Вони були дуже хорошими і, як і всі британці, дуже вічливими. Я не дуже багато подорожую.
Не тому, що я не хочу, а із-за матеріальних справ, так. А до Закарпаття з берегів Туманного Альбіону знов завітав Брайан Ерклей, почесний громадянин Ужгорода. Переконаний, такий досвід обмін учнями потрібен. Подібні обміни потрібні як українцям, так і нашим учням. Відеоролик, у якому школярі презентували своє бачення Англії, це хороша робота. А така поїздка – шанс пізнати нашу культуру та вивчити англійську мову, спілкуючись з ровесниками. Проте такий досвід так само необхідний і нашим школярам. Це перший досвід обміну учнів з представниками Великої Британії. До цього закарпатських школярів на навчання відправляли з США. Це перший такий досвід з Великою Британією. Ми чекаємо тепер колектив з Британії, вчителів, так, які мають приїхати сюди і домовитися про те, щоб вже більше дітей їхало і на більш тривалий час. Окрім зустрічі з ужгородськими школярами, Брайану Ерклей провели екскурсію школою. Не бути байдужими та принести книги для дітей, які мешкають в зоні АТО, закликають закарпатці, бібліотекарі та волонтери. З цією метою організували благодійну акцію «Допоможи ровесникам зі Сходу». Зібрані видання передадуть до шкіл і бібліотек Луганської та Донецької областей. Ідея передати книги українцям на сході країни виникла напередодні новорічних свят. За кілька тижнів вдалося зібрати близько 200 примірників. В основному – нові україномовні книги для дітей різного віку. Це казки українські, народні, казки народів світу. Дуже багато творів закарпатських наших авторів, що дуже приємно, щоб діти Сходу познайомилися, можливо, з тими нашими письменниками, які їм не дуже відомі, скажімо так. Це і книги Василя Шкірі, і Юрія Шипа, і Ладижець є, і Юлія Драгун. Тобто наші всі такі відомі нам, скажімо, письменники для дітей. На Сході українська книжка потрібна, запевняють волонтери. Сподіваються, що ця акція сприятиме українізації російськомовних регіонів країни. Сподіваюся, що ця акція буде тривала в часі, що ми забезпечимо хоча б кілька десятків бібліотек на Сході України, і що таким чином оце лагідне українське слово дійде в кожну домівку туди на Сході України, де зараз справді діти дуже гарно українською мовою спілкуються. Просто їм треба підживлювати, треба збагачувати свій словниковий запас, а це все тільки в книжках. Долучилися до ініціативи районні книгозбірні та культурні діячі краю. Першу частину зібраних дитячих видань незабаром надішлють на Луганщину. До кінця місяця прибудуть відповідні передачі цих книг у поколоночки з інших районів, обов'язково всі долучаться, нема сумніву. Але от першу партію зараз ми вже готові презентувати і відправити як подарунок до дітей Сходу. Збір книжкових подарунків триватиме до 19 січня у головній дитячій книгозбірні краю. Цим завершуємо, але вже готуємо нове і більше у підсумковий випуск о 19:00, тож не пропустіть, побачимось.